ж, зараз рушаємо до наступної теми. Поговоримо про рекламу. В Одесі, до речі, триває боротьба із незаконними рекламними вивісками. Роботи із демонтажу незаконних вивісок ведуться управлінням реклами Одеської міської ради. Так, лише за період з 25 червня по 1 липня склали 194 акти порушення розміщення рекламних конструкцій та вивісок, а демонтували за цей же період 67 таких конструкцій. Тут інше питання. Тут йде боротьба з незаконними рекламними конструкціями, так? Але і є формально законні рекламні конструкції, які далекі від здорового глузду та нормального розвитку інфраструктури міста, які, приміром, перешкоджають дорожньому руху, які перешкоджають розумінню водіїв дорожньої обстановки, ну і взагалі не забезпечують безпеку простих перехожих на тротуарах міста, особливо під час негоди, під час буревіїв. Ну, це окреме питання, про нього поговоримо з нашими експертами. Ну, боротьба з незаконним, це, звісно ж, добре, але одесити помітили цікавий парадокс. Поки в центрі міста не надто приємні оку навіть, вивіски, так би мовити, прикрашають фасади історичних будівель, міське управління реклами займається демонтажем реклами з будинків у спальних районах, а також знімають вивіски з МАФів. Ось так. Ну і детальніше про рекламні тенденції та успіхи влади у цій справі поговоримо із нашим гостем. Так, до нашої розмови долучається журналістка, блогерка Ольга Баклажанка. Олю, вітаємо вас в ефірі. Вітаємо. Ольго, скажіть, будь ласка, ось на ваш погляд, боротьба з незаконними рекламними конструкціями – це дуже добре, але чи відбувається справді боротьба з законними конструкціями, які заважають і людям, і водіям, і безпеці нас із вами? Я хочу сказати, що оскільки я взагалі бачу ситуацію з рекламою останні роки, в нас відбувається така тенденція монополізації рекламного ринку. І якщо вона не відбувається формально з точки зору того, скільки в нас є фірм, скільки в нас є компаній, то ви спробуєте взяти, розмістити, наприклад, якусь вивіску, яка там, не знаю, опозиційної якоїсь політичної сили чи якоїсь фірми, яку не хоче бачити мерія, оберіть там по останнім скандалам, конфліктам, які були, ви побачите, що у вас немає жодних законних механізмів щось розмістити, що вам треба комусь дзвонити, в деяких випадках це навіть кажуть відверто. З іншого боку, дійсно, ми не бачимо прозорого механізму подання цих документів і узгодження. Вам практично кожна фірма, яка це робить, проведить експеримент, вона скаже, скільки це коштує. Тут, в принципі, звичайно, можна говорити не лише про монополізацію, а й про корупційну складову, тобто про корумпованість цієї системи. Ну, я, наприклад, взагалі, коли виїжджаю в інші міста, я в той момент бачу, наскільки в Одесі багато реклами. Я хочу сказати всім людям, які розміщають рекламу, вона вже практично не працює. Чому вона не працює? Тому що її настільки багато, що вона, от ми побачили, наша Краснова вулиця, наприклад, чи Середньофонтанська. Там взагалі стільки реклами, що я думаю, що жоден водій її взагалі не бачить. Навіть в центрі міста ми це бачимо. Мерехтять ці тумби. Її дуже багато, але ми не бачимо якихось правил, які б нам казати, на якій відстані може бути ця реклама. Як вона може світитися чи не світитися, ці вивіски. Наприклад, в мене мої знайомі живе в районі Привозу. В нього магазин навпроти запустив нову рекламу ніч. І він, коли дивився, він не міг знайти правди у чиновника. Що він робив? Він просто домовлявся з господарем. Але навіщо тоді потрібна влада, якщо ми все рівно домовляємося з господарем тої чи іншої рекламної конструкції, просто вночі спати? Ну, це дійсно дуже багато питань. Немає ані прозорих механізмів, ані того, що нам одесить. Так, Олю, цікавий також ваша думка щодо реклами в центрі міста. Навіть якщо ця реклама в рамках закону, тобто нічого не порушує, але ось згадую такі борди із величезними написами, там, Кацю, дякую тобі за дитину, з величезними трояндами. І вони ось на фоні історичної будівлі, пам'ятки архітектури, як на мене, на мою суб'єктивну думку, виглядали не надто привабливо. Тобто, коли туристи приїжджають і бачать ось такі величезні рекламні борди. Провінційні, абсолютно. Містечкові, справді. Чи не варто взагалі передивитися правила розміщення реклами і саме приділяти увагу також до змісту її? Ну, я знаю, що в нас по вивіскам точно переглядалися правила і почали з'являтися новий формат вивісок, але, звичайно, що
таких вивісок, які ще старого формату, дуже багато. Що стосується реклами, я не знаю, пам'ятаєте, декілька років тому в нас, коли було біля пам'ятника Дюка, ось вашого офісу, я не пам'ятаю, яка це була подія, була реклама торфельної мережі супермаркетів Одеси та Вліпена по довжину будинку, і був дуже величезний скандал з цього приводу. Дійсно, в нас дуже багато регламентованості тут. І от мене здивувало, що, наприклад, нещодавно була така дуже велика конструкція на вокзалі розміщена. Це називається пауерборди, якось так називається. На всю взагалі, що робити з рекламою на будівлях, а не на бордах? Я так розумію, що ніхто не розуміє. Будівля може знаходитися в приватній власності. І тоді що? Господар може дозволити, наприклад, на 5 поверхів там, Катя, дякую за дитину, чи Олег, підпої там. Вітак, пані Ольго, власне, смаку немає ані в тих, хто розміщує цю рекламу в замовників, і смаку, бачимо, не надто вистачає і в самому управлінні реклами. Ну, немає тих, хто б сказав, ну, це ганьба, це вже 20 років тому воно працювало, зараз ні. Немає такої людини, яка б останнє слово своє сказала і її послухали. Я хочу сказати, що текст реклами не треба узгоджувати з управлінням реклами. Це треба розуміти. Але ось, наприклад, є правила забудови міста, в яких вказано, що в центрі міста можна будувати там завишки не більше 21,3 метрів. Я вважаю, що такі якісь пропорції реклами і розміру повинні бути для всього центру. Я взагалі вважаю, що борди в центрі не повинні бути жодного. Це може бути, да, такі сітілайти невеликі, які є, чи щось таке інше, бо дійсно це поплюжить. І я думаю, що такі правила нікому не потрібні, бо ми знаємо 10, опять же, 15 фірм, які в нас монополізують приблизно цей ринок, до кого звертатися, кого питати і таке інше, і хто за це отримує гроші. На жаль, поки така ситуація, нікому не буде вигідно прибирати борди в центрі міста. У всякому випадку ці борди, які розмістили ці самі люди. Так, я хочу нагадати таку деталь, важливо, що в нас зараз управління реклами очолює людина, яка раніше очолювала рекламну кампанію. Що вам треба казати далі? Ну і ці 10-15 умовно компаній, які ми так умовно згадали, які монополізували цей ринок, є така підозра журналістська, і гадаю, що і вас, що ці компанії наближені до певних представників міської влади. Ну і справді тих, хто не надто товаришує з міською владою, серед них, вочевидь, логічно цілком немає. Ну, які збігаються в назві, наприклад, рекламної кампанії «Діагональ» з іменем начальника управління реклами. Що там казати далі? І чому саме в цій компанії у нас були скандали під час передвиборчої кампанії, коли там зникали співпадіння, так. Ну так, і це традиційно. Дякуємо, Ольго, що долучилися до нашого зв'язку. Були дещо незначні вади зі зв'язком, але гадаю, що вони не завадили ґрунтовності і аргументованості нашого спілкування. Журналіст-блогер Ольга Баклаженко щойно була із нами і говорили про ринок. Ну, це справді ринок, друзі, реклами в Одесі, які не надто прозоро і не надто адекватно, відчуваючи дух часу, працює. Ну, одесити часто скаржаться на те, що реклама загалом псує вигляд міста. Ось ми тільки що про це і говорили. Адже часто розміщена аби як і зовсім не відповідно до мінімальних естетичних вимог. Зачасту скаржаться, до прикладу, на вивіски на Одеській обласній філармонії або всюди сущі реклами ігрових залів. До боротьби із рекламою доклав свого часу руку і мер міста. В червні Геннадій Труханов дав доручення прибрати з центру міста реклами нічних клубів. Втім, як ми можемо бачити, спрацювало це прохання не надто добре. Друзі, зверніть увагу, останніми днями в Одесі побільшало реклами з гаслом «Ти король, як не крути». Ну, це, власне, рекламування ігрового бізнесу, який в Україні, так, ну, щонайменше під сумнівом, а тут вже реклама в усьому місті, ось, з фонтану до центру Одеси, власне, я нарахував близько півтора десятки однієї тієї самої реклами. А от для того, аби дійсно боротися з нашестям реклами, в міській раді планують зробити правила розміщення реклами більш жорсткими. Про це йшлося на профільній нараді. Так пропонується збільшити штрафи за незаконне розміщення реклами, які, до слова, не змінювалися ще з 2008 року, а також збільшити контроль над рекламним бізнесом.
А от на стежку боротьби з незаконно розміщеною рекламою свого часу вийшли і депутати міської ради. Спочатку вони провели рейд містом та визначили, які з рекламних конструкцій є не надто законними. Втім, як стало зрозуміло, після засідання профільної комісії демонтаж таких вивісок, до прикладу, на Французькому бульварі, доведеться чекати ще щонайменше півроку. Після цього народні обранці ще раз вийшли на вулиці міста, і цього разу для того, аби, так би мовити, поставити хрест на незаконній рекламі, вивіски та оголошення просто перекреслювали червоними хрестами, аби дати зрозуміти, що таким речам тут не місце. Сподобалось твоє формулювання «не надто законне». Це як коли тебе зупиняють патрульні поліцейські, ти кажеш, ну я ж трошечки порушив, лише на жовтий проїхав, тоді, не на червоний. Не рахується. Не рахують. Тут добре, їдь, кажуть вони, ну таке лише в сказці буває. От не надто закони, це формулювання від мерії, ви бачите. А от в незаконне встановлення є ще одна сторона, інший бік. Через це міський бюджет добряче недоотримує коштів. А от більше про незаконні рекламні борди та як бореться, чи роблять вигляд, що бореться влада із ними, дивимося в матеріалі Анастасії Поварчук. Вона відзняла спеціальний сюжет, надзвичайно цікавий. Ось таких конструкцій, на котрих розклеюють рекламу, лише на вулиці Пушкінській нарахували 42 одиниці. Досить того, що вони незаконні, так ще й небезпечні. Ненадійні та псують загальний вигляд історичного центру міста. Одесити, які намагались бути почутими міською владою через звернення до відповідних управлінь, обурюються, що відлякуючі рекламні вивіски та борди досі не демонтовані. Мерія їх не бачить. Меня волнует центр. Это все-таки наше лицо. Это гости. Это и мы вот гости свое имеют, а мы встречаем гостей в Одессе на таком свинстве. Должны быть дома. Люди должны видеть дома. А не вот эти рекламы так еще в таком гадюшнике. Крім того, і ржаві тумби, на яких наклеєно шари паперу з оголошеннями та рекламою, від ваги можуть звалитися на пішоходів. Загалом місто страждає не тільки від зовнішнього вигляду вулиць, але через недофінансування. Але ніхто цю рекламу не перевіряє. Небезпечні борди не завжди законні, чиновники мерії не помічають. Для того, чтобы разместить рекламную плоскость, необходимо получить разрешительные документы. Это достаточно сложная процедура, требует согласования и с управлением архитектуры, и с управлением рекламы. Должно пройти заседание исполнительного комитета. Эта рекламная конструкция должна быть вместе утвержденной комплексной схемой. Натомість незаконно встановлені борди і реклама на них досі залишаються на вулицях міста. За даними звіту КО «Одеса реклама», за минулий рік видали трохи більше 400 дозволів на розміщення реклами. За результатами неодноразових рейдів депутатською комісією з питань реклами, таких об'єктів набагато більше. Як з'ясувалося, деякі замовники діють за спрощеною схемою та нехтують новими стандартами розміщення реклами. Сегодня рекламные вывески у обычного среднего бизнеса демонтируются очень быстро. Дается предписание, человек не успевает даже подать документы. Ко мне обращается огромное количество таких предпринимателей. К ним пришли, дали предписание, они не успеют подать единое окно, чтобы узакониться, а им уже демонтируют. Но зато такие рекламные конструкции годами не могут демонтировать. Если спрашивается, почему такой индивидуальный подход к предпринимателям, которые занимаются средним бизнесом, турагентство, аптеки, еще что-то, а к рекламным операторам другой подход. То есть, значит, им можно заниматься незаконным бизнесом, а средний бизнес можно кошмарить. Ринок реклами в Одесі за останній час неодноразово був у центрі скандалів. І це не дивно. В місті існують дві муніципальні установи, які займаються зовнішньою рекламою. Управління реклами Одеської міської ради та комунальна установа «Одеса реклама». І ось диво, управлінням з березня цього року керує Ігор Слюсаренко, який до призначення мав власну рекламну агенцію «Діагональ». До речі, саме ця компанія неодноразово потрапляла до скандалів, адже їй належить велика кількість бордів біля залізничного вокзалу та на пересипі, де знімали рекламу кандидатів опозиційних сил під час виборів. Минулого тижня в Одесі були розміщені білборди зі слоганом «Твій голос за Одесу» з моїм фото. Роботи по розміщенню бордів були виконані по всій процедурі. Договір, перерахування, твердження, фотозвіт. У середу білборди були, в четвер їх не стало.
Тому не дивно, що коли власники компанії стають чиновниками, то і на ринку реклами немає ревізії. Хто ж буде боротися сам з собою? Здається, що ні Геннадія Труханова як міського голову, ні його підлеглих не надто турбує загальний вигляд історичної частини міста. І ще один важливий момент. За розміщення реклами лише на одній афішній тумбі місто могло заробляти близько 400 гривень за місяць. Ну а поки всі ці гроші йдуть в кишені чиновників. Анастасія Пивоварчук, Андрій Богомолов, Одеса Лайв. Сюжет багато що продемонстрував, багато проблем на рекламному бізнесі в Одесі. І принципову позицію демонструє депутат Одеської міськради Володимир Корнієнко. Але щось та й лишилося за кадром, звісно ж. І це щось ми обговоримо протягом найближчих 15 хвилин тут у студії. Володимир Корнієнко поруч із нами. Вітаю. Вітаємо. Тож депутати міської ради вийшли на рейд містом, аби побачити рекламні вивіски. Ви також брали участь у цьому рейді. Розкажіть, будь ласка, що ж залишилося так, поза кадром? Ви бачите їх, а чомусь представники міської влади не бачать ці проблеми. Чому? Ну, це взагалі унікальна історія, на самом деле. Як це все почалося, ко мені обратились жители улицы Французский бульвар в связи с тем, что это еще был январь месяц, что на территории киностудии появилось буквально 12 бордов по фасаду Французского бульвара. Есть такие. Я, соответственно, написал обращение. Ранее всегда вот прошлый руководитель управления рекламы на обращение депутатов реагировал быстро, демонтировали, и мы тогда боролись с лотте-маркетами. В течение там, 10 рабочих дней приезжали, демонтировали вывески этих незаконных казино. Написав по этим адресам, получил уникальный ответ в том, что управление рекламы признает, что эти конструкции незаконны, но им необходимо полгода для того, чтобы эти конструкции демонтировать. А чему півроку, можливо, рік? Для меня это вообще непонятно, почему они поставили такие сроки. Действительно, это смешно, потому что за полгода собственник этих незаконных бордов реально окупает их. То есть, как бы, даже если ему демонтируют, уже, эти борды заберут, то, в принципе, забирайте, потому что я вийшов в ноль, все, грубо говоря. Помісячна ж оплата, якщо я не помиляюся. А інколи, от ми з'ясували щойно, з Ольгою Баклаженко спілкувалися з журналістом, вона підтвердила наші здогадки про те, що цей ринок корумпований. Знаємо, що ви теж так вважаєте. Скільки коштує, ну, давайте так чесно, хабаря, скільки треба занести і кому для того, щоб зайти на цей ринок? Ну, этот вопрос, наверное, больше не ко мне, как к депутату городского совета, а к следственным органам. Я думаю, что они, так сказать, должны этим вопросом заниматься и оценивать коррупционные риски. Ну, гроши ж потрібно підготувати. Ну, соответственно, я могу четко сказать, что в Одессе что-то поставить, и чтобы городская власть об этом не узнала, ну, я думаю, действительно все понимают, это невозможно. Тут где-то кто-то начинает балкон расширять, к нему уже там приходит где-то там с ЖЭКа или там с администрации. Где-то гараж поставил, уже так же там приходит. Где-то бабушка начинает торговать петрушкой, и к ней приходит. А здесь, грубо говоря, 12 огромных плоскостей по Французскому бульвару, и никто об этом не знал до моего запроса, но это смешно. Цікавить мотивация. Ось що вони вам в офіційній відповіді написали? Чому півроку? Они просто предоставили, что им необходимо срок полгода, но на исполнительном комитете буквально недавно, это был конец июня, я задал этот вопрос начальнику управления рекламы. Он сказал, что они стараются таким образом экономить бюджетные средства, хотя в этом это действительно такой скептический ответ, так как когда управление рекламы демонтирует конструкцию, он забирает эту конструкцию, везет на склад, конструкция, соответственно, стоит денег. Для того, чтобы собственник забрал эту конструкцию, он должен погасить и затраты на демонтаж, затраты на хранение и оплатить штраф. То есть, грубо говоря, бюджет от этого выигрывает в любом случае после этого демонтажа. Даже с учетом того, чтобы эту конструкцию сдать на металлолом, в любом случае демонтаж он окупится. Но, как я и говорю, что очень странный ответ. Полгода – это как раз тот срок, где оператор, в принципе, он даже не только окупится, но он и выйдет в плюс. Почему? Потому что средняя стоимость аренды плоскости в городе от 7 тысяч и до 12 тысяч, в зависимости от места. Французский бульвар – это, соответственно, конечно, на месяц. Французский бульвар, соответственно, это очень хорошее место, поэтому это коммерческая реклама.
Ну вот буквально после заседания с полкома, человек говорил, руководитель Игорь Слюсаренко говорил о том, что полгода еще не закончилось. Ну вот мы подготовили повторные запросы, и на прошлых выходных наконец-то эти борды демонтированы. Демонтированы они силами собственников. То есть опять-таки человек попользовался, забрал свои борды, и где гарантия, что завтра эти плоскости не появятся в другом месте, и мы должны искать, ездить по городу. Вот такая вот, понимаете, это не моя работа как депутата, но я вынужден этим заниматься для того, чтобы показать жителям, что бюджет недополучает средства. А у нас целое управление, куча людей сидит на зарплате налогоплательщиков и не выполняет эти работы. Цікаво, ще цифри озвучимо в нашому ефірі, тим паче, скільки бюджет недоотримує в контексті того, що у нас чиновники постійно ледь не на будь-що відповідають, що грошей в бюджеті немає, а вони є. Але не в бюджеті. Ну і більше про правила встановлення реклами в місті та естетичний бік її розміщення поговоримо зараз з директором аналітично-дослідницького центру «Інститут міста» Олександром Сергієнком. Олександре, вітаємо вас в ефірі. Доброго дня вам. Вітаємо вас. Доброго здоров'я всім. Так, говоримо про рекламні вивіски, ну і взагалі про всі борди у місті. Мене цікавить особисто ось центр міста, він мені найбільше болить. Вулиця Катерининська ближче ось до пам'ятника. Там, я не знаю, можливо ці вивіски не виходять за рамку закону і вписуються у норми, але їхній зміст викликає питання, особисто в мене. Стрип-клуби, шаурма, ще якась там якась реклама. Мені здається, чи міська влада має звертати увагу не лише на розмір вивісок, а ще й на зміст їх? Ну, це дуже комплексне питання. То, щоб його вирішити, міська влада перш за все має затвердити концепцію зовнішньої реклами, як це було зроблено у нас в Києві. Ще кілька років тому, от до приходу команди Віталія Кличка, ну, Хрещатики, центральні вулиці нагадували сміттєві баки, сміття, з яких розвішано між деревами, на будинках, де завгодно. Відтак потрібна політична воля, так, пане Олександре? Влада має, в принципі, позбутися цих зайвих доходів і віддати пріоритет поставити, як в якості пріоритету, саме естетичний бік і турботу про містян, виходить так? Ну, і я вам скажу, абсолютно правильно, але я вам скажу, що тут і економічний бік справи, він не програє, не втрачає, тому що менше реклами носіїв, відповідно, можна піднімати ціну, якщо є попит на цю рекламу. Так от така концепція була у нас затверджена, там були перелік вулиць, скільки можна на кожній вулиці в центрі, на периферії, якого розміру. Тобто все було максимально регламентовано. Брали участь в розробці цієї концепції професійні рекламщики. У нас був такий Артем Біденко, відомий у вузьких колах, потім став заступником міністра. І воно працює все? Ця концепція, яка була на папері, розроблена, вона де-факто реалізується в столиці? Бо в Одесі теж є певні документи, певні правила, але хто їх читав? Ну, перш за все, не можна просто так встановити рекламний щит, рекламу носій. Для цього необхідно оформити цілу купу документів і отримати відповідні дозволи. І, відповідно, працює департамент благоустрою, його контролери, які постійно перевіряють стан міських вулиць. І у нас просто неможлива така ситуація, щоб раптом десь з'явився лівий рекламний щит. А скажіть, будь ласка, демонтаж незаконних рекламних бордів скільки триває? Бо у нас ось чули, що начебто півроку триває демонтаж. Навіть таке було. Якщо покласти на рекламодавця, на власника щита, то, звісно, він буде тягнути кота за хвіст. Але у нас це робить департамент благоустрою, дуже швидко все зрізає, вивозить, а потім виставляє рахунки оцим недобросовісним, чи, скажімо так, порушникам правил розміщення реклами. Якщо є правила, якщо вони встановлені, якщо є контроль,
то цілком можна нормалізувати ситуацію і не засмічувати зоровий простір міста. Зрозуміло. Пане Олександре, дуже і дуже показово, ілюстративно на прикладі столиці, як це може бути реалізовано. Ви щойно нам розповіли. Дякуємо. Нам, одеситам, доводиться лише заздрити. Олександр Сергієнко, директор аналітично-дослідницького центру Інститут міста і відомий український урбаніст, щойно був із нами. Ось бачите? В Києві стало це можливим. В Одесі... То, о чем я говорил, да, что существуют правила по демонтажу, что забирают, собственник оплачивает, что неправильно ложить демонтаж на плечи непосредственно собственника. Абсолютно согласен со специалистом. Мало того, у нас также есть и положение размещения рекламы, и комплексные схемы, которые до буквально еще месяц назад они были спрятаны. Сейчас мы их там публикуем, делаем их открытыми для того, чтобы одесситы могли ознакомиться. И, знаете, такое впечатление, с учетом того, что управление рекламой никаким образом не помогает в этой публикации открытости комплексных схем. Они даже на комиссию по экологии и цифровым технологиям не пришли, где мы предлагали сделать эти комплексные схемы открытыми. Мне кажется, что вообще там цель будет в конечном итоге, как только мы их сделаем открытыми, у них почему-то появится желание их вообще отменить. Вот что-то у меня такое чувство есть. И найдут миллион способов. Поэтому мы двигаемся в этом направлении. Как только мы сделаем карту более публичной, где жители смогут смотреть та или иная плоскость незаконно, я думаю, мы сможем получать быстрее обратную связь и реагировать. Буквально каждую неделю и благодаря жителям, благодаря одесситам нам поступают запросы в социальной сети Facebook, мне пишут, мы делаем запросы, мы выявляем незаконные борды опять там, и мы уже знаем, что и на поселке Котовского есть незаконные плоскости, написали ответ, управление рекламой вообще сроки не указало демонтажа, эти конструкции продолжают стоять. Незаконно, это зрозуміло, их потрібно безкомпромісно ліквідовувати и демонтувати, але и законні частенько в центрі міста, ось ти згадала, Катерина, вулицю Катерининську, я згадаю вулицю Рішельєвську, це на розі вулиці Грецької, там елементарно борт частково зачиняє світлофор. Ну, друзі, тут же про безпеку дорожнього руху йдеться. Одеса перевантажена транспортом, а тут якась незрозуміла, непотрібна реклама просто ставить під ніж буквально безпеку одеситів. К сожалению, нету на сегодняшний день комплексного подхода. У нас, ну, относительно новый профильный вице-мэр, но он уже полгода. За полгода, в принципе, как бы уже можно было навести порядок в этом направлении. Олег Толмачев, как раз управление рекламы подчиняется ему. Было принято решение недавно, чтобы центр города пешеходный стал пешеходной частью определенной улицы. Да? Мы стараемся сделать так, чтобы город был туристически привлекательным, чтобы одесситы могли гулять, наслаждаться архитектурой, небом, зеленью. А что они видят? Борды. Проверить законность этих рекламных конструкций очень тяжело, потому что, ну, как бы, четкой открытости этих разрешений нет у базы. Нам приходится делать запросы. А ведь эти борды, когда ставятся, они же должны соответствовать комплексной схеме, они должны согласовываться с управлением архитектуры, они должны получать согласование непосредственно с МВД, и только после этого они должны устанавливаться. Если он закрывает светофор, значит он и установлен был, соответственно, не по правилам. Не соблюдаются ни нормы ДБН, это даже мы говорим сегодня о тех плоскостях, которые получили дозвола. Вот у меня есть вопрос, как они их получили, если они, грубо говоря, небезопасны, они нарушают безопасность, видимость автотранспорта. Але в том числе... Це бачать всі, ну, це відповідь одна. У вас виникає питання, і у вас, мабуть, є відповідь, як саме отримуються ці дозволи. Соответственно, ну, мы как бы этот вопрос озвучиваем. Мы надеемся, что Геннадий Труханов наконец-то откроет глаза и даст поручение профильному вице-мэру, который наладит эту работу в управлении, которые наконец-то займутся этим вопросом, чтобы ни мои помощники, ни волонтеры занимались поиском незаконной рекламы и освещение это в средствах массовой информации, а они наконец-то начали выполнять свои функциональные обязанности, за которые они получают бюджетные средства. Поэтому
Мы, конечно же, будем стараться и далее открывать глаза одесситам. Одесситы должны знать правду, сколько бюджет недополучает средств. Я считаю, что если операторы рекламы хотят зарабатывать, они должны заключать договора с городом, платить эти деньги в бюджет. Мы должны с этих денег строить садики, школы, больницы. И только тогда мы сможем сказать, что у нас наконец-то порядок с рекламой. И поубирать то, что сегодня не подлежит, нарушает закон. В том числе и вот эти рекламные тумбы, которые вообще противоречат закону о рекламе. Поповнення бюджету від встановленої реклами, будівництво соціальних об'єктів – це надзавдання, до якого ми спільно прямуємо. Разом із вами дякуємо за принциповість і за Спасибо. Те, що завітали до нашого ефіру. Володимир Корнієнко, депутат Одеської міської ради від опозиційної платформи «За життя», був щойно із нами.